Всім привіт! Мене звуть Богдан Буткевич і це проект «Без цензури» на порталі Censor.net. Не забудьте підтримати наш проект лайком, підписатись на наш канал, а також залишіть, будь ласка, ваш коментар, який нам дуже цікавий. Поїхали! Ми вже говорили про особливості прес-конференції президента Зеленського, які він дав на минулому тижні, куди не акредитували ті ЗМІ, які випускали критичні матеріали щодо нього та його оточення. Але натомість влаштували просто таки бенефіс проросійських ЗМІ, ЗМІ з пулу Медведчука та тих, які не приховують своєї ватної приналежності. Цілком можливо, що це була така собі політтехнологія, яка мала показати президента видатним українським державником. Ну, звичайно, на тлі оцієї вати. Для того, щоб питання про російський язик на телевіденні просто забив дуже незручні питання про присутність російських регулярних військ на Донбасі. Або того, що загравання з Росії аж ніяк нас не наближує до миру на Донбасі. І от історія отримала продовження. Адже фактично всі запрошені на цю прес-конференцію провідники «руского міра», як ви думаєте, що роблять? Кажуть, що Володимир Зеленський хороший президент? Ні, навпаки, розповідають, що він дуже поганий, що він такий самий, як і Порошенко, і що ми продовжимо жити ніби при Порошенко, і взагалі навіть зловтішаються. Що ми бачили на прес-конференції? От він намагався маніпулювати Панченко, так? Він 17 хвилин відповідав на питання, на яке він міг знайти. Він заставляв її признатися, хто краще для країни, Зеленський чи, наприклад, Порошенко. Оце ми бачили. А так ми бачили, в принципі, розгублену людину. Який він же ж почав? З чого? Що в 15 областях виплатили гроші за березень. І це подається як величезний успіх за березень. Причому він не сказав, в яких областях виплатили. Так, щоб ми потім далі шукали. Ну, а крім того, здивуванням було дізнатися від президента, що тарифи суттєво знизилися. Як успіх він приподніс те, що здешевшав бензин. Ну, і каже, що зарплата у 6 тисяч гривень – це не бідність, це нормально. Ми ж потім бачили ці платіжки, які люди опублікували. Да? Скільки платили минулого року, скільки ребята, цього року. Саме шокіруюче в виступленні президента було абсолютно чіткая і спокійна фраза о том, що він йде на другий срок. А давайте почуємо Андрія Івановича, да. Щоб не бути голослівним, да. І прокоментуємо. А потім я хотів би розказати про Панченка. Панченко буквально видоювала з нього ту фразу про другий термін. Давайте на екран. Будь-який президент, який має відсоток 10, 15 чи 16. От, наприклад, що говорять у Діаночки. Ну, так її назвала прес-секретарка Зеленського, Діаночки Панченка, ведучої з ватної помийки NewsOne, який, нагадаю, на прес-конференції Зеленського видали цілий бенефіс – 15 хвилин прямого спілкування з найвидатнішим лідером сучасності. Ну і як тут не згадати про пряму легалізацію Юлії Мєндель, бойового листка російської пропаганди, тобто шарія. Нагадаю, що представниця цієї пропагандистської структури не просто отримала акредитацію, а навіть право прямо задати питання президенту, що напряму б'є по ньому. Ваші журналісти брали участь в прес-конференції, і тому хочу вас питати. Рік тому, балотуючись на посаду президента, Зеленський обіцяв, що йде лише на один строк. Тепер, виявляється, він розглядає можливість піти на другий строк. Що, на ваш погляд, призвело до відмови від попередньої обіцянки, тому що вона навіть в програмі була написана? Зміна поглядів самого Зеленського чи зміна поглядів його оточення? Що тут додати? Ну, мабуть, що не треба давати зелене світло прямим провокаторам, завданням яких є якраз таки вбивання тебе самого. Це я про вас, пане Зеленський. А пам'ятайте ще одного ватника з мураївського телеканалу «Наш» Макса Назарова, який у нас тепер просто таки, ну, хіба що не живе в кадрі з дубінськими шаріями і іншим непотребом. І всі, мабуть, прекрасно пам'ятають його, ну, прямо такі стогони з приводу статусу російської мови, яким він поділився з президентом Зеленським. Як ви думаєте, і що тепер Назаров товкмачує разом зі своїм кумиром Шаріком, ой, пробачте, Шарієм, в голови свого недалекого електорату? Ту саму мантру, яка зараз несеться з усіх ватних помийок, що Зеленський дорівнює Петро Порошенко. Какой бы вопрос персонально ты задал бы Владимиру Зеленскому сейчас? Питание зрозуміло.
Ну, я бы хотел, конечно же, задать ему вопрос, который хотела задать моя девочка. Почему вы боитесь 50 упоротых, но не боитесь того огромного количества людей, которые за вас голосовали, и благодаря которому вы являетесь президентом? Это главный вопрос. Но он его прервал, он рассказал, что солнце светит, он рассказал, что дожди идут, там, и там, мы рады дождику, вы молодая, пожары лесные. Ну, то есть полный сюрреализм. Но если бы я хотел вот задать какой-то риторический вопрос, я бы ему задал, а где тот Вова, за которого я голосовал? Где он ділся? Чому я вижу перед собою Петра Олексійовича Зеленського? Ну а тепер для всіх, хто досі чомусь має сумніви, що ці ребята є молодшими братами в великій структурі кремлівсько-російського агітпропу. Ось як глумляться над президентом Зеленським старші брати всіх цих Шарійов, Назарових, Дубінських і інших. Давайте подивимось нашу улюблену програму «60 минут». От ответа на прямой вопрос про языковой закон. А это важно. Сам Зеленский сегодня ушел. Нет такой проблемы на Украине. Ну, то есть врал во время пресс-конференции. Ну и ни делом, ни даже словом от Порошенко он не отличается. Сначала, если вы помните, он в принципе, наверное, стеснялся говорить «боевики». Это же порошенковское словечко. А теперь именно так называет жителей Донбасса. Что касается просто прекратить стрелять, это сложный процесс. Я никогда не призывал к тому, чтобы наша армия не отвечала. Я хочу показать всему миру, что у нас очень мощная армия, но мы не провоцируем. Мы боремся за нашу страну. Если по нам стреляют, мы будем отвечать, но первыми стрелять не будем. И та сторона, естественно, если бы она просто перестала стрелять... Все бы закончилось, но они не знают, что с ними тогда будет. Я имею в виду боевиков, не обычных людей, потому что обычные люди, которые там живут, они не знают, что с ними на следующий день будет. Просто перестать стрелять. Им это не так просто сделать. Они не знают, на каком они свете, у них нет выхода. Они говорят, что ОБСЕ фиксирует, как мы стреляем по мирным людям. Мы не стреляем по украинцам, мы отвечаем боевикам. Вот и все, что мы делаем. И тут я верю в это. Единственное, кто может на них повлиять, это Российская Федерация. Она должна на них повлиять. Ну, то есть цитирует Порошенко. А я вам просто напомню, что 75% украинцев вообще-то голосовали за Зеленского, чтобы он прекратил войну на Донбассе. А сегодня он заявил, что не может этого сделать, иначе с Россией снимут санкции. Ну, странно, дико, нелепо, ужасно, зато невероятно честно. І тези один в один. Ну, що президент, як керівник України, чомусь змушений притримуватися? О, сюрприз, про українського, а не про російського курсу. Тому Зеленський хто? Правильно, копія страшного кривавого бариги Порошенка. Цікаво, що 60 минут вже закидає Зеленському не розслідування, спалення героїв руського міра 2 травня в Одесі та не розслідування справ Майдану. Хоча якщо ми з вами повернемось до грудневого обміну, ну пам'ятаєте під ялинку, да, коли представники Росії вимагали від України 5 беркутівців. Тих самих, які розстрілювали людей на Інститутській 20 лютого 2014 року. І справа по вбивству, якими 48 осіб вже перебувала у Святошинському суді. Тепер росіяни кажуть, що Зеленський поганий, бо він не розслідував і цей епізод. Це рівно рік, як Зеленський став президентом України, так ми сподівалися на артиста. Обіцяв же стати приговором для Порошенка. І пам'ятаєте, в якийсь момент навіть Путін говорив, ну дайте же ви Зеленському шанс. Ви дали. И вот сегодня на пресс-конференции, посвященной году со дня инаугурации, Зеленский заявил, что физиологически и как президент он отличается от Петра Алексеевича, но какие итоги спустя год мы видим на деле? Гражданская война на Донбассе закончилась? Ну, разумеется, нет, продолжается. Причем целый год из документов контактной группы Зеленский старательнейшим образом вычеркивает пункты о запрете на наступательные и диверсионные действия. Расследование по расстрелам на Майдане есть? Нет. За убийство людей 2 мая в Одессе никто так и не наказан. Зато Зеленский сегодня сообщил про коварного Путина, от которого решительным образом некуда деться. Ну и про российскую агрессию тоже, видите, все как всегда. Поведал, что на переговорах в Париже все-таки, как честный человек,
поднимал вопрос Крыма, но Путин почему-то разговаривать отказался. Ще цікаво, поливають по повні Зеленського навіть ті ватники, які, ну, звичайно, отримали акредитацію на прес-конференцію, а які, ну, все ж таки не встигли задати своє питаннячко. Наприклад, як же ми можемо забути про помийку Гужви «Страна УА»? Так от, «Страна УА» через особу своєї очільниці Світлани Крюкової накручує. Чи піде президент достроково? Я був такий вопрос, я не можу зрозуміти, чому президент так сильно бровями все время шевелить. От обратите внимание на його відеовиступлення, у нього так брови гуляють, як у Хазанова. От зараз теж обратила внимание. То що до запитання? Ви ж не про це хотіли запитати. Возвращаясь, например, к ответу, который сейчас он сказал по поводу второго срока, обратите внимание, кокетничать начал. Уже так вот ему нравится это состояние. Я бы там краснела на его месте, на этом стуле. Вопрос. Я бы задала ему вопрос, а при каких обстоятельствах он досрочно покинет свой пост? Что должно послужить такой причиной? Може такое бути взагалі или ні? Отже, виходить, що і зовнішня, і внутрішня частина російської пропаганди сповна скористалися тим, як себе повела прес-служба президента. Тобто зеленою доріжкою для неї. І скористалася з єдиною метою. І ця мета звучить дуже просто. Нищити рейтинг Зеленського серед лайтвати, ну і в першу чергу в південних і східних регіонах України. Ну, а без рейтингу проукраїнської опозиції, особливо коли її починають уособлювати такі блазні, як Поярков, який у нас був одним з чинних представників акції на Майдані Незалежності, яка відбулася в неділю, проти якраз таки капітуляції. Так от, все це призведе до остаточного і рішучого реваншу Москви. Мене звуть Богдан Буткевич, і це був проект без цензури спеціально для порталу Censor.net. Не забудьте підтримати нас лайком, залишити свій коментар та обов'язково підпишіться на наш канал. А також не забувайте, нічого особистого, тільки факти.